Під воду пішов італійський острів Сардинія. Там масштабні повені. Від високої води уже загинули 14 людей. Близько 10 зникли безвісти. Потоки води зруйнували дороги і мости, позносили авто і затопили будинки. Найбільше від паводку постраждали провінції Ольвія та Нуоро. Там закриті школи, чимало будівель лишилися без струму. Деякі території ізольовані водою від решти острова. Сотням людей довелося залишити свої помешкання. Місцеві жителі в Ольвії пропонують постраждалим тимчасовий притулок. За прогнозами, негода на острові не вщухатиме ще кілька днів. Жертвами торнадо в американському Іллінойсі стали щонайменше 5 людей. І ще кілька десятків постраждали. Нині щонайменше 47 із них ушпиталені у різних лікарнях штату. Вихідними над Іллінойсом прокатилися, за даними метеорологів, 65 руйнівних ураганів. Швидкість вітру подекуди сягала 270 км на годину. У столиці штату Чикаго знеструмленими залишилися 75 тисяч помешкань. На кілька годин закрилися два місцеві аеропорти. Нині циклон рухається у глиб країни у бік західного узбережжя. На його шляху штати Індіана та Огайо. Унаслідок двох вибухів біля посольства Ірану у Бейруті загинули щонайменше 23 людини, майже 150 поранені. Ударною хвилею було пошкоджено довколишні будівлі. За словами очевидців, вибухи влаштували терористи-смертники. Спочатку до воріт посольства під'їхав мотоцикліст. Він підірвав себе, в результаті вибуху ворота було зірвано. Наступним до будівлі під'їхав автомобіль, і водій теж себе підірвав. Другий вибух став набагато серйознішим за кількістю жертв і ступенем руйнувань. У теракті загинув аташе з культури Ірану Ібрагім Ансарі. Відповідальність за вибухи поки ніхто на себе не взяв. Новообраний президент Грузії Георгій Мергвелашвілі офіційно заступив на посаду. Церемонія інавгурації відбулася у дворі старої будівлі парламенту у Тбілісі та тривала недовго – всього 45 хвилин. На ній були присутні делегації 40 країн світу. «Я, президент Грузії, перед Богом і народом обіцяю захищати Конституцію Грузії та незалежність країни. Я в повній мірі виконуватиму обов'язки президента», – заявив при інавгурації Мергвелашвілі. Одночасно із його заступом на посаду набули чинності і поправки до Конституції. Вони суттєво скорочують повноваження президента на користь уряду і парламенту. Номінально президент лишається першою особою держави, але фактично тепер нею став прем'єр, який і здійснюватиме внутрішню і зовнішню політику. У Львові виступили за євроінтеграцію. У центрі міста біля пам'ятника Тарасові Шевченку львів'яни зібралися на народне віче із гаслом «Ні московському ярму, так українській незалежності». Під звуки гімну України представники національно-патріотичних сил розгорнули великий прапор Євросоюзу. У такий спосіб висловили волю щодо європейського майбутнього. На акції ухвалили звернення до президента України з вимогою не допустити зриву євроінтеграції. За нього проголосували усі без винятку учасники акції. НАСА запустили на Марс нову місію. До червоної планети з космодрому у Флориді стартував супутник «Мавен». Назва дослівно розшифровується з англійської як «еволюція атмосфери і легких речовин». Саме їх і досліджуватиме супутник, коли долетить до орбіти земної сусідки через 10 місяців. За допомогою «Мавер» науковці з НАСА спробують з'ясувати, як змінювався клімат на червоній планеті впродовж мільйонів років, і розгадати, чи не найбільшу марсіанську таємницю, куди із поверхні планети поділася вода. Проект обійшовся НАСА у 670 мільйонів доларів. Право сконструювати марсіанський зонд отримала лабораторія фізики атмосфери і космосу в університеті Колорадо. В Об'єднаних Арабських Еміратах стартувало найбільше на Близькому Сході авіашоу.
В Дубаї представили понад сотні найсучасніших військових та пасажирських літаків. Цьогорічний захід Dubai Air Show 2013 обіцяє бути наймасштабнішим за всю історію. Свої досягнення продемонструють виробники з більш ніж 50 країн світу. Серед учасників і Україна, яка представляє близько 15 підприємств та український регіональний літак нового покоління Ан-158. Зіркою аерокосмічної виставки став найновіший літальний апарат 787 Boeing. Цей пасажирський літак середнього розміру здатний долати відстань у 15 тисяч кілометрів, не витрачаючи багато палива. Зокрема, авіабудівний концерн Boeing планує підписати угод на 100 мільярдів доларів. Німецький пілот Red Bull Себастьян Феттель встановив новий рекорд після своєї перемоги на 18-му етапі чемпіонату світу з автогонок у класі Формула-1 Гран-прі США. Дистанція гонки – 56 кіл. Чотириразовий чемпіон світу став першим пілотом, якому вдалося здобути 8 перемог поспіль в одному сезоні. Раніше рекорд у 7 перемог належав Міхаелю Шумахеру, який виграв гран-прі у сезоні 2004 року. Наступний етап «Формули-1», що відбудеться в Бразилії, стане останнім в цьому сезоні. Нове покоління компактного автомобіля преміум-класу представили у день народження творця класичного міні Сера Аліка Ісігоніс. Купер 2014 презентували яскравішим, економічнішим та просторим. Нова модель стала на 98 мм довше, 44 мм ширше та 7 мм вище за попереднє покоління. Міні оснащений новим подвійним турбонаддувом та системою варіативного відкриття клапанів, що забезпечує мотору досягнення потужності до 200 кінських сил. Комплектація багата новими технологіями, серед яких камера заднього виду та роз'єм для гаджетів. Корпорація BMW, до якої входить Міні, обіцяє, що новий хетчбек буде найкращою реалізацією концепції Купер за весь час. Японські студенти перетворили звичайну ходьбу у справжній перформанс. На фестивалі в спортивному університеті Ніппону група із 77 студентів показала незвичайну виставу із синхронного крокування. На вигляд це ніби щось середнє між військовим маршем і танком. Аби втілити у життя таку вражаючу синхронність, студенти тренувалися тричі на тиждень впродовж 5 місяців. Утім, вони переконують, що в їхньому університеті така хода вже майже півсторічна традиція. За словами учнів, це неабияк тренує наполегливість та вміння працювати в колективі. У Британії із молотка піде точна копія Бетмобіля. Саме того, чиїм власником є таємничий Бетмен із класичного фільму 1989 року. Початкова ціна лота на автомобільному аукціоні у британському графстві Сурей – 90 тисяч фунтів стерлінгів, тобто близько 150 тисяч доларів. Під капотом автівки – двигун від Jaguar об'ємом понад 3 літри. Машина працює на автоматичній коробці передач і має систему автозапуску. Із 0 до 100 км на годину розганяється менш як за 5 секунд. Тож відтепер автомобільні фантазії Тіма Бартона, автора класичного «Бетмена», доступні для товстих гаманців. У лівійській столиці ввели надзвичайний стан. Тріполі взяли під особливе командування. Після хвилі сутичок між озброєними бойовиками з одного боку і місцевими мешканцями та урядовими військами з іншого. У п'ятницю демонстрації проти присутності озброєних угруповань у столиці переросли в озброєні протистояння. Бойовики відкрили вогонь по протестувальникам. До заворушень втрутилися урядові війська. Жертвами сутичок стали щонайменше 30 людей і ще 130 отримали поранення. Після громадянської війни в країні, яка завершилася у 2011 році, уряд Лівії залишається під впливом різних озброєних угруповань. Напередодні влада країни вже закликала бойовиків добровільно скласти зброю.
тисячі протестувальників мітингують під парламентом із гаслами «Албанія – не смітник». Вуличні демонстрації розгорнулися після того, як албанський прем'єр-міністр Еді Рама оголосив про готовність надати територію для знищення сирійських отруйних речовин. Натомість країна отримає фінансову винагороду. Тим часом світова спільнота переймається тим, як допомогти Дамаску транспортувати хімічну зброю. Норвегія готова направити до Сирії свої кораблі для перевезення небезпечного вантажу. Організація із заборони хімічної зброї зможе виділити 10 мільйонів євро на ці цілі. Ще 2 мільйони надійдуть з ООН. Про знищення хімічної зброї в Сирії заговорили, коли стало відомо про масове отруєння людей поблизу Дамаска 21 серпня. В усьому винили провладні сили Башара Асада. Правоохоронці вишукують і відправляють на депортацію іноземців без віз і документів. Поліція Ер-Ріяду проводить зачистки у магазинах, офісах і місцевих ринках. Нове законодавство, яке вступило у силу на початку місяця, саудівським компаніям заборонило наймати на роботу нелегалів. Таким чином, у Саудівській Аравії борються з безробіттям місцевого населення. Нині воно сягає 12%. На вихідних у столиці навіть спалахнули заворушення через новий закон. Сотні обурених нелегалів вийшли на протест, який закінчився сутичками із поліцією і смертю двох іммігрантів. Упродовж конфлікту затримано понад 500 людей. Заробітчани з-за кордону в нафтовій країні – понад 9 мільйонів. До речі, в Україні менш ніж за рік кількість іноземців зросла у півтора рази.